Браконьєрів із виловом на 500 000 гривень спіймали правоохоронці цими вихідними. Чотирьох чоловіків затримали на узбережжі Утлюцького лиману в Запорізькій області. Ще двох зловили біля озера Джанчейське на Одещині. Порушники виловлювали камбалу, пілінгаса, судака та карасів. На браконьєрів склали протокол, а човни та незаконне знаряддя лову, зокрема сітки і пастки, вилучили.